27 січня громадська організація «Об'єднані надією» разом із кафедрою культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка провели соціокультурний захід у селищі Козельщина Кременчуцького району. Літературний вечір під назвою «Пригощу тебе щастям» познайомив слухачів із життєвим і творчим шляхом місцевої письменниці, поетки, сценаристки, майстрині Зої Гурбанової. Модератором діалогів був завідувач кафедри культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Олександр Лук'яненко. Аби приблудним дітям причаститься між суєти супокою її, шумує ліс, туман кадить над плесом, на хорах кром пташині голоси. Понад світи луна велична меса за всіх. За все. Помилуй і спаси. Захід у межах проєкту «Поетичні діалоги» проходив у затишному приміщенні громадського культурно-освітнього простору Козельщини «Смарт-простір». Поети обговорювали уже традиційні для зустрічі теми творчого самовизначення та початків мистецького шляху. Олександр Лук'яненко та Зоя Гурбанова спілкувалися щодо спадковості літературного таланту в родичів та впливу плину часу на творчість митців. Життя вічне даруй на землі. Я молюсь, як останнє в житті, простягаю до неба долоньки, поки є ж у нас наші батьки, доки ж ми і сини, і доньки. Ти почуй мене, Боже, всесвітній, та невже ж я прошу багато, нехай завжди на білому світі будуть мама моя і тато. Учасники діалогів розмірковували з приводу сталості та мінливості моральних та естетичних уподобань людей. Письменники ділилися зі слухачами власними життєвими цінностями, осібне місце, з-поміж яких займали питання зв'язку з природою, ставлення до Бога та релігії. Важливе місце у канві літературного вечора було відведене воєнній поезії, у якій переплітається громадянська, філософська та інтимна лірика. Автори ділилися роздумами з приводу значення українського літературного слова та історіями власного шляху у мистецтві, на якому перехід на українську мову творення був знаковим, попри чималий багаж російськомовної поезії та прози, породжений русифікацією України, посиленою у радянську добу. Зоя Гурбанова звернула особливу увагу на історії українських митців ХХ століття, постраждалих від тоталітарного радянського режиму, за свою відданість національним маркерам, а саме мові, культурі й традиціям. Хай зійде дощем біда, що скупчилася роками. Ти чуєш, як там гримить, сирени тепер ледачі. Дощить, на душі дощить, а за вікном ти бачиш. Окрім творчості Зої Гурбанової та Олександра Лук'яненка, гості поетичних діалогів познайомилися з розмислами української поетки Ірини Мулярчук з приводу природи поезії. Вірші канадського митця Роберта Вільяма Сервіса та американської мисткині Олександри Ель ілюстрували ставлення поетів до віку, старіння та морально-естетичних змін упродовж життя. На прикладі життя фінської письменниці Туве Янсон виявилися історії про значення відпочинку та ролі періодичного усамітнення для автора. Долі письменницьких династій Олександра Дюма батько та Олександра Дюма сина, Лесі Українки та її матері Олени Пчілки, Ліни Костенко та її доньки Оксани Пахльовської, Джона Рональда Роєла Толкіна та його сина Крістофера і онука Саймона допомогли побачити можливість спадкування мистецького таланту в родині. Вірші англійського поета-романтика Вільяма Вордсворта утверджували у думці про вагоме місце природи як джерела натхнення, об'єкта креативного письма і місця відновлення сил для митців різних епох. Звернення до творчості Тараса Шевченка показало, що питання релігійності письменника ніколи не може бути пізнане до кінця, лишаючи дискусії щодо його духовного світу, відображеного у поетичних та прозових творах. Світ воєнної поезії ставав зрозумілішим з рядками віршів Ліни Костенко, у яких та розповідала про початки свого літературного пошуку дитиною в окопі Другої світової війни. Іван Нечуй-Левицький своїми роздумами з приводу негативних перспектив України у союзі з Росією та твердості щодо відмінності двох культур запевняв у правильності нинішнього шляху України подалі від північного сусіда, який століттями намагався поглинути її територію і знищити культурно й духовно.
У другій частині зустрічі козельщинці, а також гості з Полтави, Кременчука і Карлівки спілкувалися з учасниками діалогів та ділилися враженнями від творчості літераторів. Слухати і чути – це ще не все. Це різні, дуже різні питання. Просидів, а просидів він був. А коли кожне їхнє слово, замітьте, воно лізе. Воно лізе в душу, лізе, ти його запам'ятаєш. І кожне це слово із цих людей, воно у вас, і мені теж, воно щось міняє. Хотілося б дійсно частіше знайомитися з вашими новими дорубками, тому що я їх сердечно люблю, як і дуже люблю вас. А ви зробили такий своєрідний, з дозволу сказати, поетичний масаж, пройшлися від Маківки до П'ят. Спасибі вам величезне. Голова громадської організації «Об'єднані надії» Роман Шестопал звернув увагу присутніх на потребу розвитку української культури в умовах російської агресії. На сьогодні ключове те, щоб ми згадали дійсно свою історію, згадали свої істоки, звідки ми, хто наш рід. І згадали те, що коли вже на теренах нашої землі була Україна писемна, там, де процвітає зараз Московія, жаби квакали. І ніякий поет російський не може, на мою думку, так, не може затронути за серце і душу наших людей, так як наше рідне. І оці вірші, вони потрібні нашим хлопцям, які зараз захищають нашу землю, нашу батьківщину. Ці вірші їх надихають. Зауваживши гарний приклад учасників діалогів, котрі попри тривалий час домінування російської мови у їхньому буденному та творчому світі, упевнено творять українською і на інтимні, і на злободенні теми. Він закликав українців гуртуватися навколо національного кореня, аби захисники України, що боронять наш край на передовій, мали міцний тил.